Доброго дня! З вами Наталія Патола на каналі «Машинна вишивка українською». Сьогодні ми поговоримо про одного з найважливіших наших помічничків, як і чим його годувати. Ось у мене така прасочка парова від Степан. Хороша, ефективна. Звичайно, до професійного паровенератора вона не дотягує, але мені її цілком достатньо. Придбали ми її 1,5 року тому, коли попередня праска почала викидати жовтуватий налід на білосніжний льон, з яким я працюю. Жодні методи очистки попередньої праски не допомогли. Оцю красуньку від моменту покупки жодного разу не заливалася ні водопроводна вода, ні спеціальна вода для утюгів. Сюди заливається виключно дистильована вода, яку у 4 чи 5 літрових каністрах можна придбати на автозаправочній станції. Ой, але це дорого, скажете ви. На що у мене буде єдине заперечення? Одна єдина зіпсована вишита сорочка чи блузка – це значно дорожче, ніж 1,5 року покупки дистильованої води. Існують твердження, що дистильована вода може зашкодити самій прасці. Ну, поки що за 1,5 року роботи саме з такою водою жодної шкоди для своєї праски я не спостерігаю.